Вітаю! І знову відсутність світла не заважає нам нести аудіофільське слово вам, нашим глядачам. З вами Андрій та компанія SoundMag. Якщо у 2023 році ви вирішили прокачати свої навушники ЦАПом та підсилювачем бюджетного сегменту, то ви за адресою. Адже сьогодні ми розглядаємо новинку від британської компанії iFi, ім'я якій Uno. Розглянемо, для кого він може бути цікавий, а для кого ні, його особливості та як він звучить. Сам пристрій виявився досить компактним та дуже легким. Корпус виготовлено з полімеру, поміщається на долоні, тому на столі багато місця займати не буде. З легкістю можна кинути його в сумку, якщо використовувати портативно зі смартфоном. На передній панелі розмістили роз'єм для навушників стандарту 3,5 мм. Регулятор гучності, він же кнопка вмикання-вимикання. Ще лівіше – кнопка додаткової потужності та перемикання пресетів еквалайзеру у режим ігри, фільми та музика. На задній панелі роз'єм Type-C та аналоговий вихід RCA. Сам ЦАП побудований на базі чіпу ES9219 від компанії Sabre, що доволі незвично для пристрою від iFi. Але це виправдано невисокою вартістю девайсу, оскільки при використанні Burr-Brown чіпів вартість була б в рази більша. Послухаємо, що в них вийшло на Sabre. iFi позиціонує Uno як універсальний пристрій не лише для аудіофілів. До звуку дійдемо пізніше. Ще трохи про функції. Перший режим – для ігор. Звук стає більш м'ясистий, потужніший та більш соковитий. Якраз те, що треба для кращого відчуття атмосфери. Другий режим – для кіно. По відчуттях відбувається звуження сцени та створюється атмосфера камерності, що допомагає краще заглибитись у перегляд фільму. Третій режим – для музики. Як на мій слух, то він найдостовірніший в плані натуральності звуку. Але, звичайно, раджу спробувати всі варіанти, адже з вашими навушниками результат може бути трохи інакший. І ще одне зауваження. Ці три режими не працюють на RCA-виходах, а суто на навушниках. І також при підключенні навушників сигнал продовжує подаватись на RCA, тому не забувайте вимикати колонки. Вирішив порівняти цей цапчик з найближчим конкурентом, і вибір пав на FIO K3S. Якщо дивитись по функціоналу та можливостям підключення цифрових пристроїв, звичайно, FIO цікавіше. Але коли треба лише підключення по RCA та для навушників, як виявилось, що K3 від FIO зовсім не переграє цей iFi, не дивлячись на більшу вартість у FIO, а навіть навпаки, оскільки ви не переплачуєте за зайву начинку для комутації, iFi змогли прокачати можливості чіпу від Sabre ще краще, ніж це зробили у FIO. Тому вирішили додати ще жанрових пресетів. Аналогічні результати вийшли при порівнянні та прослуховуванні з FIO E10K. По бюджету він дуже близький до iFi, але характер звуку FIO стане в нагоді тим, у кого навушники з дефіцитом детальності, оскільки FIO має характерний акцент на високих. Тому, коли мова йде про прослуховування музики, то однозначно iFi просто must-have для ваших навушників у подібному бюджеті. Навіть із навушниками Shanling ME500 цей ЦАП вистояв і зміг смачно відіграти усі жанри музики. Дуже раджу послухати цей ЦАП з вашими навушниками, а зробити це можна в салонах персонального аудіо SoundMag в Києві, Дніпрі, Одесі та Івано-Франківську. З вами був Андрій та компанія SoundMag. Коли буде огляд на колонки? Слушне питання. Наступного разу буде огляд на унікальну річ від Bang & Olufsen. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоогляди, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!